ранку, друзі. Вітаємо вас з днем всіх закоханих з центральної вулиці нашого міста. Це рубрика «Слово дня», в якій ми сьогодні спробуємо дати точне визначення слову «кохання». Кохання – це психологія людини, яка поєднується, одна психологія, внутрішній світ з іншим світом другої людини. І отримується таке кохання. Коли бачать друг друга, це все. Вже отримується сполука. І це ще й сполука хімічна може кохання бути. Це такі неймовірні почуття гарні, які зближають один одного, як хлопця, так і дівчину. Це неймовірні такі піднесені почуття, які як метелики у животику. Це коли сподобалась дівчина, і ти від неї шаленієш. А як це шаленіти від дівчини? Шаленієш? Угу. Це коли... Коли в тебе в серці, воно дуже швидко б'ється. Зараз, я то шаленію, дівчина не дуже так від мене, в захваті. Як звуть дівчину? Дівчину? Да. Іра звуть. Ірочка, от давайте звернемося зараз. Ірочка, в день закоханих звертаю до вас, шаленіте від цього гарного чоловіка, він того вартий. На цей питання я не можу відповісти насчет кохання, я вже з того возрасту вийшов. Чувство глубокого уважения в первую очередь. Хотела сказать в первую очередь, да. Уважение. И, наверное, когда ты можешь за человека жизнь отдать. Вот это два критерия основных. Настроение улучшается, всегда хорошее настроение, да. Хочется становиться лучше. Бабочки в животе опять-таки же. Не замечаешь некоторые сложности, и тебе кажется все намного проще, на некоторые вещи смотришь намного проще. Я вам руку пожму. Ой, моя хорошая, да. И вам. Вы вместе делаете всякий бред в основном. Який? Любой. Ну, что на ваше мнение бред, вот то они и делают вместе. Вы робили якийсь бред коли-небудь? Який? У мене не з ким поки що. Ви такий серйозний, я просто зобов'язана вашої думки спитати, авторитетної. Ми тут розбираємося у значеннях слів. Гормон? Який? Нейромедіатор, відповідальний за щастя, наскільки я пам'ятаю. Та ви що? А як його побачити, якщо він, його ж можна побачити? Без поняття. Як ви сказали, нейромедіатор. Нейромедіатор, він якось виділяється. От кажуть, що закоханість – це метелики в животі. Може, це оцей ендорфін якось по організму? Не знаю, я не розділяю цього мнення. То я просто живу і наслаждаюсь життям. А як просто жити і насолоджуватись? Дайте рецепт, дайте пораду. Я теж хочу бути щасливою, дайте мені пораду. Йому не давайте, мені дай. Любіть тоді. Будьте щасливі. Кого кохати? Не знаю, мир, весь мир окружаючий вас. Просто треба йти і кохати? Да, розмовляйте з деревами, зі снігом, з людьми, не знаю, просто так, зі своїми волосами, з травою, я не знаю, з чим угодно, со всім. А мене не заберуть в лікарню, якщо я буду зі своїм волоссям? А ви розмовляєте з волоссям? Я зі всім розмовляю. А як? Абсолютно. Дайте майстер-клас. От моє волосся, як з ним розмовляти? Ні. Я тільки зі своїми розмовляю. Хочу щось сказати своєму волоссю. Говорите, як ви його любите, все таке. Воно буде у вас рости, блістеть, длиннеть, не знаю. Дякую вам. Ви так заступорили. Піду розмовляти з деревом краще. Про кохання? А що про кохання? Я куди знаю? Так твоя вопрос. Я зараз маю себе запитати, що таке кохання? Метелики, бред, розмова з волоссям. Це не твої мислі. А в мене нема думок. Доброго ранку, а хто це ви? А хто це ви? Це Волк чи хто це, Волк, скажи мені, на твою думку, що таке кохання? О, його нету. Чому? А, це всього лише симпатія, дуже обусловлена для людей, які, вони хочуть вместе бути, але це не любов. А ви будете шукати свою вовчицю? О, а надо? Да. А як же ж вовченят? Это животные, что? Мы же не животные. Мы можем другое сделать что-то. Но есть Наприклад, два способа остаться на этой планете. Есть либо создать свое потомство, либо остаться в умах людей. Вы что больше вам подобается? В умах людей? Зачем мне оставаться? И я хочу в умах. Слухайте, а как залишитися в уме людей? Читайте книжки, делайте добрые вещи и помогайте людям. Я надеюсь, это поможет.
Якщо я буду читати книжку про мене «Мій оператор», згадаю через 20 років, то я вас прошу. Якщо ви будете умною, звісно, не обов'язково читати книжки, треба хоча б цікаве щось знати і щось робити в цьому світі, а не кого-то шукати. Я, наверное, краще потомство оставлю, хорошо? Да? Угу. Ну, я думаю, у вас все получится. Спасибо вам. Дякую.